Як вам крок у майбутнє? Правда круто? Хто готовий зараз разом з нами танцювати? 1, 2, 3, 4. Та ні, я щось замало сьогодні. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Я вчилась в школі дуже давно, але вмію рахувати. Вас дуже мало. Ей, гарсон! Вище, гарсон! Окей. Нашої акустичної версії.
піт. Хто знає, що таке Circle Pit? Хто знає, що таке Circle Pit?